Уявити себе європейцем. Миколаївці гучно відсвяткували День Європи. Урочиста хода пройшла через усю центральну вулицю міста. Натовп майорів найрізноманітнішими вбраннями та прапорами. В такий спосіб учасники заходу розказували перехожим про принади країн європейської співдружності. Учасники ходи, в більшості свої студенти миколаївських вишів, цього разу радо вдягли не символіку свого навчального закладу, а традиційні костюми країн, що зголосилися представляти. Європейські спортивні досягнення, кухня, видатні художні твори – усе знайшло відображення в рядах задоволеного студентства. Останнє, попри скрутне сьогодення, у майбутнє дивиться з оптимізмом. І не сумнівається, вже незабаром Україна приєднається до провідних країн світу. Молоде покоління, ми маємо робити взагалі все, що в наших можливостях, все, що в наших руках, щоб забезпечити не тільки собі і ще й майбутньому поколінню, щоб було все найкраще, щоб у нас все було добре, щоб ніхто не був нічим обділений. Так. Я думаю, що Україна вполне готова посетити Європу і стати частиною. Тому я тільки за Європу. Фактично коріння у нас вже є. Єдине, що наша ментальність є досить специфічною, і треба з деякими рисами боротися. Але я впевнений, що ми впевнено крокуємо у майбутнє, у Європу. Старше покоління, що оперує не лише оптимізмом, а й досвідом, зазначає, шлях цей дуже непростий і тривалий. Є серед них філософи, що переконані, зміни себе і зміниться світ. Є й холодні голови, хто розуміє масштаби необхідних змін. Первоначально повинні люди самі собі. Внутри себя поменять свое отношение к своему городу, к своей улице, к своему дому там, и как ко всему остальному. Я думаю, стоит с этого начинать. Да, а потом уже все остальные составляющие, там, политические, экономические, все это пусть разбираются политики, экономисты. А простой человек что может сделать? Это поменять себя, не сорить на улицах, вести здоровый образ жизни. Смотреть за своим городом, любить свою там семью, город. И это и есть, наверное, европейские ценности. Европейцы не нарушают законов не потому, что они вот просто все такие, опять же, правильные. Просто там более правильная система законодательных координат. Поэтому людям удобно и комфортно в этой системе координат жить. Поэтому для того, чтобы мы стали более гармонично влились в Европу, нам... По большому счету, надо не столько себя менять, сколько немножко, наверное, изменить законодательство, и тогда мы под него тоже изменимся. Закликав вже сьогодні долучатися європейських цінностей міський голова Олександр Сінкевич, який разом з іншими високопосадовцями та гостями очолювали європейський парад, зі сцени наголосив – майбутнє за сьогоднішніми студентами, тож саме вони мають відповідально і по-дорослому будувати своє життя. І починати треба з малого. Ми територіально вже в Європі. Але ще не готові ментально. Давайте щодня готуватися і бути європейцями всередині. Тому благаю вас, сьогодні, коли будете гуляти, не кидайте поряд з баками мусор. Добре? Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».